Талановиті учні з різних шкіл Дніпропетровщини та ще гості з інших областей України всьому зібралися на математичний турнір «Еврика». Він проходив на базі Дніпропетровського обласного ліцею-інтернату фізико-математичного профілю. З 500 претендентів у фіналі опинилися 142 старшокласники. Вони виконували персональні письмові та практичні завдання. Поки журі підбивало підсумки, викладачі проводили майстер-клас з вирішення задач. Всі пам'ятають? Це рівно одиниці. Ура! Турнір «Еврика», на відміну від звичайних олімпіад, є відкритим. Участь може взяти будь-який учень, який почувається впевнено в математиці. Ще одна відмінність – теми завдань. Їх беруть із сучасних розділів математики, аби йти у ногу з розвитком точних наук. Це робиться для того, щоб мотивувати юні таланти. Сьогодні у нас був конкурс, який стосувався сучасних технологій, які використовуються і в IT-технологіях, і в бізнесі. Стосувався вопрос задачі аналізу даних. Турнір складається з двох ліг – молодшої – учні 5-7 класів і старшої – 9-11 класи. Переможців цьогорічного турніру відзначили дипломами та цінними подарунками. Партнером конкурсу став телеком-оператор «Київстар». В рамках своєї соціально-освітньої програми «Зроби свій вклад» компанія підтримує талановитих українських школярів та студентів, а також освітні заходи у напрямку точних наук і технологій, включаючи інформаційні, інженерію, робототехніку та математику. Ми в «Київстар» бачимо, що об'єднання зусиль образовательних учреждень і бізнесу приносить дуже хороший результат. Педагоги дають знання, а ми маємо можливість предоставити підтримку для проведення образовательних мероприятий. В такому випадку вони отримують більший масштаб і мають можливість прийняти більше кількість учасників. Таким образом, ми робимо свій вклад в формування інтелектуального майбутнього України. Один з учасників молодшої ліги, Борис Залікман, вже вдруге бере участь у конкурсі. Неплохо ще раз спробувати свої сили, побачити прогрес. Помінялося моє возраст, увеличилось кількість моїх знань, але для мене ці завдання були складними. І в той, і в другий рік. Попри складність завдань, Борис їх вирішив та здобув призове місце. Для талановитої молоді такий конкурс відкриває двері для подальшого розвитку. Мене пригласили вчитися сюди, в ліцеї. В ліцеї немного підтягнув свої знання по математиці, програмуванню і, власне, життя. Сьомий турнір щойно закінчився, але організатори вже почали підготовку до восьмого, який стартуватиме навесні 2016-го.